Представити нового старого голову приїхала перший заступник голови облдержадміністрації Марія Савка. Вона певна, що такі професіонали, як Любомир Глушков, допоможуть області стати однією з кращих в Україні, а ще стануть у допомозі в проведенні адміністративно-територіальної реформи. Глушков Любомир Олексійович, так, людина, яка 5 років очолювала Коломийський район і продовжуватиме це робити. Лідер сам по собі і наскільки він вміє грамотно працювати з громадськістю, наскільки він грамотно вміє працювати з депутатами районної ради, сільських рад, з народними депутатами. Любомир Глушков на представленні зазначив, що не всі його плани були здійснені. І хоча левовій частині професіоналів своєї команди довіряє, однак можуть відбутися і певні зміни. Зміни, звичайно, що будуть відбуватися, в тому числі, я думаю, у керівному складі райдержадміністрації. Тобто час вимагає нових людей. 3 місяці розрив часу, що я не був тут на роботі. Ми подивимося, оцінимо ситуацію, але я не виключаю, що такі ж зміни можливо відбудуться. Наразі очільник району бере невелику паузу, щоб ще раз пересвідчитися у професіоналізмі його команди. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».